На сцені Сумської обласної філармонії музиканти з Харкова виконують всесвітньо відомі композиції. Лауреати міжнародних конкурсів приїхали, аби провести майстер-класи для викладачів та студентів Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського. Сьогоднішній виступ проходить в межах міжнародного конкурсу «Слобожанська фантазія». Ми розпочали свою діяльність в рамках міжнародного фестивалю «Слобожанська фантазія» в 2010 році. І за цей час у нас в нашому Сумському фаховому коледжі мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського відбулось багато концертних заходів, дуже багато майстер-класів, які сприяють підвищенню професійної майстерності наших викладачів, професійному фаховому загартуванню наших студентів. Захід відвідують і музиканти з усієї області. Після концерту кожен із них зможе поглибити свої знання. Цей захід відвідувати будуть викладачі мистецьких шкіл всієї області, з різних районів з'їхались. Потім викладачі Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського і студенти нашого коледжу. Коли закінчиться сьогоднішній концерт, у нас відбудуться майстер-класи. Тоді вже всі розійдуться по аудиторіям і різні інструменти окремо. Окремо буде майстер-клас по скрипці, окремо буде майстер-клас по трубі. Майстер-клас дає і Михайло Левандовський. Говорить, через роботу готуватися до концерту довелося ночами. Разом із колегами підготували програму із найвпізнаваніших музичних творів. Ми будемо грати різну програму від класичних творів, найвідоміших світових творів до саундтреків з фільмів. До речі, буде список Шиндлера, найвідоміший саундтрек, мабуть, світу. Один із гостей – Каміл Шуаєв, голова Харківської обласної організації Національної спілки композиторів України. Сьогоднішній концерт називає перехідним містком від популярної музики до симфонічної. Хочемо доєднати слухача до великих класичних творів Гайдна, Баха, Генделя, Мусоргського, Шостаковича, Стравинського, Хіндеміта. Але щоб зрозуміти таку музику, треба пройти шлях від популярної, легкої музики до, не скажу важкої, але професійної. Чимало випускників фахового коледжу імені Дмитра Бортнянського стали заслуженими артистами чи працівниками культури України. Досягти таких висот дозволяють не лише майстер-класи, а й розвиток самого навчального закладу. Зараз ми ведемо перемовини з народними депутатами для того, щоб поліпшити матеріальну базу, зробити ремонтні роботи в наших корпусах коледжу. На жаль, пандемія не дає змогу проявляти творчий талант, творчим талантам зараз, як це було до пандемічні часи. Обмін досвідом – традиція для фахового коледжу. За 12 років, які існує започаткований на базі закладу міжнародний конкурс молодих піаністів «Слобожанська фантазія», до Сум завітали музиканти з 24 країн світу. Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.